Підготовка до осіннього призову 2018 у розпалі. Плани доведені, повістки написані, інформативна робота триває, а медична комісія працює в режимі нон-стоп. Згідно закону України, я, як кожен громадян, повинен пройти медичну комісію, незважаючи на те, що в мене є відстрочка. Я маю дитину, яка не виповнилася 3 роки, я прийшов сам для того, щоб пройти медичну комісію. Все нормально, щоб я далі мав нормально собі на роботу піти, встроїтися. І ніяких проблем немає з військовим комісаріатом. В результаті медкомісія визначає, до якого роду військової служби за станом здоров'я придатні призовники. А це юнаки віком від 20 до 27 років до Збройних сил України, а 18-річні – зі згоди батьків до інших військових формувань. До прикладу, до Національної гвардії, служби транспорту, прикордонних військ. Після виходу наказу військового комісара, який буде опублікований в місцевих газетах і в місцевому СМІ, юнаки, які підлягають призову, самостійно, в разі неприбуття по якійсь іншій причині, щоб повістка не дійшла, повинні на протязі 7 робочих днів прибути до військомату. То, що повістка не прийшла і до них додому, і вони не отримали, не розписались, це не звільняє їх від відповідальності перед законом України. 60 призовників – такий план на осінній призов 2018 по місту Мукачево та району. А це 39 сільських та селищних рад. Варто додати, це трохи більше, ніж набрали весною. Більш активніше – це сільське населення. Хлопці більш бажання мають і, так скажемо, ще є такий фактор, що є інспектори ВОС, які займаються цим питанням, оповіщенням військовозобов'язаних, допомагають нам по оповіщенню. В місті на даний час це вопрос дуже проблематичний, тому що, так скажемо, місцеві органи влади можуть тільки порекомендувати фірмам, учасникам зробити ці заходи. Ну і від цього, відповідно, якість цих заходів дуже страждає. Наступний етап з 25 по 29 вересня – збори резервістів другої черги до Мукачівської роти охорони. Це 130 чоловік. Ця рота, вона входить до складу військового комісаріату. Розгортається тільки під час особливого періоду або введення воєнного стану. Тобто нікуди виїжджати не потрібно. Люди дійсно виконують, будуть обов'язки по охороні важливих об'єктів або місцевих органів влади тут, в місті Мукачево, Мукачівському районі. На цими 5 днів військовослужбовцями Збройних сил України. За ними зберігається їхнє місце роботи, середня заробітна платня, і по закінченню зборів вони ще отримують і виплати, як резервісти. А от на контрактників чекають цієї осені зміни. Так, віковий ценз для прийому жінок до лав Збройних сил підвищили з 50 до 60 років. Також передбачено збільшення грошового забезпечення. І начальник генерального штабу, міністр оборони анонсували, що вони подали свої пропозиції, щоб уже в бюджет 2019 року держава заклала мінімум 15 тисяч гривень для місячного забезпечення контрактника, який, так скажемо, знаходиться на посаді рядового складу. Це мінімальна планується заробітна плата. З 1 жовтня 2018 року вже буде підвищення зарплати контрактників до середньомісячного її рівня по країні, а це 9-9,5 тисяч гривень.